Друзі, ну що ж, ми продовжуємо наш ефір, і як ми анонсували, в другій годині будемо спілкуватися уже з політологом, який розповість про те, як стереотипи впливають на розвиток політики і на соціальне життя взагалі. У нас сьогодні в гостях Іван Шевченко, політолог, молодий політолог, тому що ми знову ж таки руйнуємо сьогодні стереотип. Ми запросили спеціально студента 4-го курсу, який відповідно, я думаю, що зруйнує ці стереотипи усі абсолютно. Вітаємо вас, Ваню. Да, здравствуйте. Доброго ранку. Ми звикли, що політологи, да, такі поважні чоловіки, там з галстуками 40 років за 30, там, і так далі. Які так сидять і філософські розповідають. Як бачимо, що це абсолютно не так. Знову ж таки, зруйнуємо стереотип сьогодні. Свіжий погляд, да, такий політик, незаполітизований, незастереотипізований, і так навіть закрутимо. Ми сьогодні говоримо про стереотипи. Стереотипи у побуті, у сімейних стосунках, у відносинах, вони майже всюди. Чи є вони в політиці і що це за стереотипи? Да, звісно, як і в політиці, как и в других сферах, политика также она пропитана очень большим количеством стереотипов. Это вот тот стереотип, который вы уже назвали, то есть это то, что в основном политолог это должен быть такой немолодой мужчина за 30, желательно, чтобы это была еще не женщина, так как мужчине доверия больше. До речі, довіра більше. Це досить таки популярно, що чоловікам більше довіри. Я думаю, не буде питання з цього приводу. І от це от якраз теж существують такі стереотипи, що це політолог, це мужчина за 30, опитний, образований і тому подобне. Ну, как видите, все-таки есть и молодые кадры, и наша страна идет на омоложение всех этих кадров для того, чтобы привести людей, которые не имеют заангажированного мышления. А взагалі стереотипы у политики, насколько это популярное явище, и чи взагалі існують вони в политике? Ну, один, например, из самых последних стереотипов, это то, что в политику можно пройти, только имея очень большое количество денег. Последние выборы показали, что это не так, так как очень много партий вложило серьезные суммы в избирательные кампании, но при этом они не получили тех результатов, которые они желали. То есть этот стереотип украинского общества оно пытается разрушить. Также тот же самый стереотип, что очень мало доверяют женщинам в политике, потому что можно посмотреть на состав Верховного Совета, на облсовет и горсовет. 11 девчонок. Очень, да, очень маленькое количество женщин. Я не погоджуся з вами. Я думаю, що все ж керунується цей стереотип, тому що Хіларі Клінтон, Ангела Меркель, так? Але це ж дивись, одиниці, по суті. Да, это являются не единицами, а для українського общества так это вообще просто нонсенс, когда женщина, особенно она же, например, является премьер-министром, либо же президентом. Я пам'ятаю, пам'ятаєш, який був шум, коли була прем'єр-міністром жінка? Чому? Ну, это яка связано різниця, якщо я, вибачте, жінки роблять набагато більше в політиці, ніж чоловіки? Согласен, да. Женщинам всегда больше присущі конкретні действия, но при этом то наследие советского прошлого еще дает о себе знать, и при Советском Союзе все-таки, как мы знаем, очень мало доверяли женщинам в кадровой политике, в политике партии, и поэтому у нас еще мы остаемся таким постсоветским пространством, но при этом мы активно внедряем ту же самую квоту для того, чтобы женщины имели больше возможности пройти в Верховный Совет и Горсовет. Вот. И при этом это все идет на улучшение для того, чтобы улучшить качество жизни в городе и в самой стране. А взагалі, що це стереотипи все ж таки в політиці, які існують? Ну, наприклад, я не знаю, той самий політик, якийсь, можливо, зовнішній вигляд, якийсь має бути, так? Да, очень частий стереотип – це то, що політик должен бути таким дородним мужчиной, желательно не худого телосложения. Усміхатися з плакатів в місті. Все, мені не можна вже все. От чому цей такий стереотип? Этот стереотип связан с тем, что люди считают, что если человек большого роста, он крупного телосложения, то он более дородный, более организованный, более, так сказать, имеет больший доход, и поэтому знаю, как заработать гроши, чтобы не схуднуть. Да, естественно. Раптом, и он, по мнению, может, он же спух с голоду. И он, по мнению большинства, является таким своего рода хозяйственником. И из-за этого очень часто люди выбирают именно таких людей. Но при этом, если что касается имиджа, то этот стереотип, то, что человек должен быть обязательно в костюме, этот имидж и стереотип разрушается, так как
Людей, наоборот, это уже очень часто раздражает, а люди хотят людей, которые ближе к народу, которые одеваются так же по-простому, как и народ, и поэтому люди уже перестают тяготеть к этому ненужному символизму. Іван, у мене питання, чи є якісь стереотипи, які гальмують успіх політика? Я считаю, что основным стереотипом, которые тормозят само как бы понимание нового политика, это то, что молодой политик, по мнению большинства общества, является неопытным, то есть он является плохим управленцем, хозяйственником и набор подобного рода всяких подобного рода всяких элементов. То есть выборы 15 ноября и избрание Александра Сенкевича разрушили этот стереотип, потому что Николаевская громада, она выбрала того человека, который является молодым, по сути, он не является членом какой-то старой верхушки, и из-за этого он является политикам новой генерации, с этим связано разрушение того стереотипа, про который я сказал. Але ж дивіться, це поодинокий випадок. От ви кажете, молодий, там нема підтримки партії, так це що будь-хто може так висунутися в політику, але це ж нелегко, це важко. Политика вообще это очень сложная такая вещь, и даже опытные управленцы, они не всегда могут пройти в нужные им правящие элиты. И поэтому как и молодому человеку, так и более опытному, ему всегда очень сложно отслеживать все тенденции политики, все тенденции социума. И поэтому тут не имеет значения, молодой ты или старый, тут все зависит от того, какие тенденции общества, будет ли оно развиваться или же оно будет деградировать. Я хочу сказати, що багато моїх знайомих, наприклад, і в тому ж рахункові політологи, для них було певною все ж таки секретом, хто ж все ж таки переможе на цих виборах, і це було достатньо таки важкувато в плані, як розуміють усі, начебто йдуть, голосують за одного кандидата, але розуміють про те, що є стереотип все ж таки, який нав'язаний, що велику політику мають можливість пройти ті, у кого великі капітали. І тут зранку всі кажуть, прокидаємося і просто думаємо, Боже, ми в своїй країні чи ні? Ніхто ж не вірив, да, дійсно, що от виграв Олександр Сінкевич. Не могли повірити, що це так. Там і на Фейсбуці писали, чи дійсно, чи правильні підрахунки. Тому я думаю, що це знову ж таки зламали стереотип дуже 100%. багато стереотипів зламали цими виборами. Да, действительно, эти выборы очень серьезно сломали стереотипы, в том числе по, например, Харькову сломался стереотип, что Харьков будет как бы проукраинского настроения. И точно так же сломался стереотип, то, что Николаев будет пророссийского настроения, тем, что не выбрали Игоря Дятлова, а выбрали Александра Сенкевича. Николаев подтвердил выбор того, что мы движемся в векторе европейского развития. Дуже хочу сподіватися, що це зруйнують стереотипи, ми все ж таки станемо жити краще, хоч трошки, так? Так, Що хоч дійсно. щось зміниться, хоч щось. Отож, Цікаво. все ж таки до вас запитання. Все ж таки ми говоримо про більшості, про негативні стереотипи у політиці. Чи позитивні є, так як у суспільному житті нам про них Хоч розповідав щось хороше в психолог, так політиці щось хороше. Да, позитивним стереотипом, я вважаю, це те, що на вибори тепер почало ходити менше кількість людей, так як это связано с тем, что изначально идет недоверие к власти, но с другой стороны, этот стереотип связан с тем, что существует возможность того, что те люди, которые дойдут до избирательных участков, они будут голосовать сознательно, они будут знать, за кого они непосредственно голосуют, и поэтому я считаю, относительно низкая явка на выборах это хороший Ага, результат тобто, стереотипа, цікаво, и разрушение стереотипа про то, что выборы, которые имеют явку менее 50%, они не являются действительными. Так как мы видим пример Польши, у которой на выборы ходит по 30% населения, но тем не менее они достаточно успешная страна. Цікаво, тобто тут стереотип, що не кількістю, а якістю, да, да? Не качество. треба ні рекордів бити, ніяких там 80%, як да, щоб виборці були, а достатньо Да, лучше 50-40. сыграть не количеством, а качеством и выбрать того кандидата, который будет действительно достоин. Цікаво. Такий цікава думка, якщо чесно. Я, наприклад, для себе трохи І по-іншому я тепер навпаки подивився думала, так. так на вибори. Тим паче, що знаєте, всі якоїсь
ейфорією. Просто були захоплені, що всі давайте на вибори, селфі. 1500 там селфі було зроблено за період виборів другого туру міського голови. Не знаю, там неймовірна кількість іще чогось, чогось, чогось. І всі мотивували рекорди Гіннеса, рекорди, наприклад. Гіннеса, так. І тепер я розумію, що можливо це потрібно владі для того, щоб проголосували ті, хто не свідомо це роблять. Нові так, подумки, я по-новому тепер думки. Буду дивитися. І в мене дуже можна коротеньке так. питання. В деяких країнах Європи пенсіонери не голосують там з деякого віку, 65 років. Ви погоджуєтеся з цим чи ні? Ваше я согласен з цим рішенням в странах Європи. Це зв'язано з тим, що в странах Європи голосують тільки ті, хто платять налоги. Пенсіонери вони не платять налоги, следовательно, не мають права участвовать в выборах. Я считаю, это позитивное решение, но в условиях Украины рубить с плеча и создавать такой же прецедент, думаю, не стоит. Я тоже думаю, ну все ж таки, нехай себе голосуют. Что нам, шкода тих бюлетнів? Та бюлетнів не шкода. Рішення інші, да? Рішень шкода. Отож, дійсно, дякуємо вам, що сьогодні завітав до нашої студії. Нагадую, за цікаву змістовну розмову. Нашим телеглядачам нагадую, що сьогодні в гостях у нас був політолог Іван Шевченко, студент Інституту історії, політології і права Миколаївського національного університету імені Василя Олександровича Сухомлинського. Сьогодні говоримо на тему стереотипів в політиці, в житті, стереотипи в різних сферах взагалі життя. Ми їх руйнуємо сьогодні активно і пропонуємо робити разом із нами це і вам.